ЗМІ під ударом. Євросоюз розкритикував Польщу, Угорщину та Словенію за напади на медіа. У чому саме звинувачують владу цих країн і як реагуватиме Брюссель? Про це Олена Абрамович. Закриті радіостанції, додаткові податки для незалежних ЗМІ та утиск національних мовників. Усі ці практики далекі від європейських цінностей. Їм не місце на території ЄС. З такою заявою виступила в Європарламенті віце-президентка Єврокомісії Вера Юрова. Її мала на увазі конкретні країни – Польщу, Угорщину та Словенію. Протягом останніх місяців відбулися деякі тривожні події. Наприклад, в Угорщині незалежному Клаб Радіо відмовили в поновленні ліцензії. Тепер воно не виходить в ефір в очікуванні результатів нової процедури. Згадала єврокомісарка і протести телеканалів у Польщі. Там влада готує закон, яким передбачений податок на рекламу на недержавних телеканалах. Низка каналів у відповідь на певний час транслювали чорний екран, а в Брюсселі застерегли, такі зміни можуть знищити незалежні медіа. Напади на незалежні польські медіа – це атака на всіх нас, на наші європейські цінності. І цю ситуацію найкраще описав напередодні Адам Міхнік, головний редактор незалежної щоденної газети «Виборчої». Він сказав, до нас ставляться як до ворогів через те, що ми просто незалежні і маємо сміливість говорити правду владі. Ось такий вигляд матиме демократія без вільних медіа. На захист польської влади в Європарламенті виступили деякі польські євродепутати і закликали чиновників з Брюсселя приїхати і на власні очі переконатися, що в країні все гаразд. А ці дебати назвали дезінформаційними. Та в Брюсселі Польщу і Угорщину не вперше критикують за тиск на незалежні медіа. А от Словенія цього разу стала новачком. У Словенії відбуваються постійні спроби підірвати стійке фінансування та незалежність Національного інформаційного агентства. А також серйозне занепокоєння викликають часті словесні атаки на журналістів. Поки що зробити щось дієвіше, ніж словесне покарання, в Єврокомісії не можуть, але планують закріпити за європейськими медіа особливий статус ключових гравців у демократичному суспільстві, щоб мати змогу допомагати їм фінансово та захищати незалежних журналістів. З Брюсселя Олена Абрамович, Європейське бюро телеканалу «Інтер».